24 лютого ми прокинулися від того, що дуже голосно вибухнуло, а задрижали вікна. Було два вибухи. Як потім ми дізналися, прилетіло в військову частину в нашому селищі. Наше життя змінилося після 24 лютого кардинально. Ну, найстрашніший момент того дня був ці переховування постійні в підвалах, які не були зовсім оснащені для укриттів, і діти сиділи в холодних підвалах. Дітям було дуже страшно, їхня реакція була, напевно, найгірша, яку я бачила в своєму житті. Їм було дуже страшно, перелякані очі, вони майже не спали, не хотіли їсти. Моїй дитині, в мене син Олександр, йому 14 років. Так, є запитання, чи була якась допомога. Давали нам в минулому році продуктові набори від Червоного Хреста. Наразі ми проживаємо в Івано-Франківській області, місто Калуш. Ми орендуємо житло, платимо за нього. Найбільша допомога потрібна в тому, що скоро буде зима і дитина росте, і потрібно купувати взуття і одежу йому на зиму. Яким я бачу майбутнє нашої країни? Я рахую, що наша країна найкраща. Вона має бути процвітаючою, незалежною, вільною. І наші діти заслужили, щоб не бачити цього і жити щасливо в своїй країні і не виїжджати нікуди. Дякую за увагу.